Зона, колючий дріт та вежа для охоронців. Звичайні умови праці, як для володарів собак, вони ж працівники різних тюремних закладів Харкова, так і для чотирилапих охоронців. Але раптом сталася позаштатна подія. Пес унюхав наркотики або навіть спиртні напої. Жоден стоматолог не допоможе розкрити щелепи, гарантують кінологи. Їхні собаки натреновані так, що реагують у разі затримання злочинця лише на спеціальні слова. Коли собака задержала, тобто пройшов ухват, потрібно все те ж саме по команді. Команда подається кінологам «дай», собака відпускає руку, тому, ну, і йде конвоїрування. Німецька вівчарка Юна святкує першу перемогу у своєму послужному списку. Вона – чемпіонка серед всіх службових собак харківських буцегарень. Дресирування по кілька годин на день. Спеціальний курс підготовки і за рік хатня улюблениця перетворилась на повноцінного співробітника в'язниці. Елементарно, звісно, сидіти, лежати там таке. Ну, как квартирная собака у людей живет. Никто же не учит собаку в квартире, чтобы она ходила по следу или задерживала. Это особо опасных рецидивистов. То есть вы а все... год таких результатов добили, что она победила в соревновании среди всех областей. Ну, год, в принципе, это тоже срок. За год можно сделать. За зразкову поведінку та участь у змаганнях чотирилапі учасники сьогодні отримали спецпайок, сухий корм та амністію, позачерговий вихідний. Але на волі їм також доводиться тримати ніс за вітром. Люди, видя, що є якісь результати, все, вплоть від потеряні ключі, потерявшиеся діти, ну, що попугайчиків тільки не розіскували, влетівших. От, а так, працюємо потихонечку, трудимося. Про рівень підготовки харківських песиків свідчить стенд з медалями. Тут вже майже немає вільного місця. За черговою перемогою поїдуть вже у вересні на всеукраїнські змагання кінологів. Наталія Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевізійні новини.